На Закарпатті подружжя неодноразово гвалтувало свою 12-річну доньку, знімаючи це на камеру мобільного. Про це повідомив Віталій Глагола. Йому вдалося отримати ексклюзивну інформацію щодо затримання пари – вітчима і мами, які наразі під арештом. Шокуючі випадки мали місце у селі Калини Тячівського району. Про них стало відомо від самої потерпілої дівчинки, яка звернулася до правоохоронців напередодні 29 березня. За словами дитини, вітчим неодноразово гвалтував її, починаючи із липня 2021 року. Вона вирішила це розповісти після того, як дізналась про резонансну історію із несправедливим рішенням суду у Верхньоворізькому зґвалтуванні. Також відомо, що мати неповнолітньої змушувала дівчинку вступати в статевий контакт з нею та вітчимом. У помешканні подружжя правоохоронці виявили докази того, що зґвалтування своєї ж дитини горе-батьки фільмували на камеру. У ході огляду судово-медичним експертом у дівчинки виявлено множинні травми. Наразі відомо, що насилля до дитини почали вчиняти ще з 7-річного віку. Перше зґвалтування дівчинка пережила, коли поверталася разом із вітчимом додому від гостей. Варто додати, що при погодженні затримання правоохоронці зіткнулися із незрозумілою позицією прокурора щодо автентичності файлів та причетності вітчима та матері щодо вчинення тяжкого злочину стосовно неповнолітньої дитини. Наразі дитина знаходиться під опікою соціальних працівників, підозрюваних затримано у порядку статті 208 Кримінального кодексу України. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 152 «Зґвалтування».